Обидва поєдинки між «Імпекс Агроспортом» та «Кримсодою» виявилися вкрай напруженими. В обох матчах для виявлення переможця довелося зіграти максимальну кількість партій. Першого дня господарі, ведучи в рахунку 2-1, не змогли досягти позитивного результату. Вони провалили четвертий сет, а на тайбрейку в першій боротьбі перемогу здобули кримчани. А ось наступного дня підопічні Юрія Мельничука двічі були в ролі тих, хто наздоганяє. Їм вдалося довести справу до тайбрейку. У вирішальній п'ятій партії волейболісти Кримсуди не були схожі самі на себе, поступившись практично без боротьби. Ребята два дні боролися, вчора бачили. От результат, може бути, не в нашу пользу був, але, будемо так говорити, старання і желання було до останнього м'яча. І вчора, і сьогодні, ви самі бачили. Сьогодні проігрували 1-2. Я вважаю, що команда проявила характер оба дні, несмотря на вчорашнє пораження, на сьогоднішню перемогу. Таким чином «Імпекс Агроспорт» завершив перше коло на четвертому рядку турнірної таблиці. А очолює її харківський «Локомотив», який на одне очко випереджає «Кримсоду» та «Чернівецьку Буковину». Зараз йде становлення команди. Ви самі бачите, скільки нових гравців по сравненню з минулим сезоном. І в командному виді спорту дуже важливе чувство плеча, як і в будь-якому ділі. Це не приходить за один момент, будемо так говорити. Потихоньку, по крупицям ми намагаємося побудувати колектив, який буде боєспособний. Наступні поєдинки волейболісти Черкас зіграють 23-24 січня. Ці дні вони в Палаці спорту «Будівельник» прийматимуть команду Вінниці. Олег Кубса, Анатолій Усіков, «Віка новини».